Маріуполь, Буча, Ірпінь та Гостомель тепер і у скульптурах із дротів. Таку дебютну виставку у Дніпрі представив митець Олег Бублик. Окрім сучасних військових мотивів, автор презентував і пародії на відомих європейських митців. Кого у скульптурах впізнали відвідувачі? І чому дніпрянин все робить із дротів? Наші журналісти про все розпитали. Козак Мамай, жінка у капелюсі та російський військовий корабль. І все це із дроту. Дрот – такий матеріал, що можна, там не там зігнув, можна вирівняти і заново його загнув. А зігнув усі ці дроти у скульптури дніпрянин Олег Бублик. Він – автор цієї виставки. Каже, першу таку фігурку зробив ще 3 роки тому. Це був портрет батька. Він мене вчив малювати з дитинства. Батька вже давно немає, я хотів його якось запечатліти. Та потім у колекції скульптора з'явились і роботи у стилі всесвітньо відомих митців. Серед них прообрази від Пікассо, Матіса, Ван Гога. Я дивлюсь на роботу якусь, яка мені впала в душу. Потім я її беру, перемальовую. А останнім часом, каже, почав малювати і про війну в Україні. Так у скульптурі відобразились Маріуполь, Буча, Гостомель, Ірпінь. Коли йде війна в Україні, залишатися в стороні від цього – це якось не по-людськи. І таке художнє осмислення незламності сучасних українців, кажуть історики, на цій виставці гармонійно поєдналося із пародіями на європейських митців 19-20 століття. Ці люди жили в переддень або в часи, або після Першої світової війни. І от велика європейська бійня, вона була в основі їхніх рефлексій. Тобто це митці, чиї думки насправді нам є дуже співзвучними. А думки про саме мистецтво із дротів у відвідувачів схвальні. Дуже крапітлива робота і дуже цікаві образи. Якщо сказати відверто, я такого не бачив ще, такої кількості таких творів. Наприклад, Ірина Анатоліївна, коли побачила усі ці твори митця, засмутилася. Я сумую, що викинула таку кількість проволоки, яка мені не потрібна. А можна було б спробувати щось цікаво зробити для себе. Загалом для цієї виставки скульптор зробив 200 робіт, але він запевняє, це тільки початок. Далі, каже, спробує себе у вже більш масштабному проєкті. Планує від пласких фігур перейти і до рельєфних, щоб вони були як живі. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».